Президент України Володимир Зеленський прибув до Копенгагена для переговорів із прем'єркою Метте Фредеріксен та лідерами країн Півночі, Європи і Балтії. Зеленський підтвердив проведення саміту з країнами Півночі і Балтії, а також двосторонні переговори у Франції. На порядку денному тиск на Росію, коаліція охочих і нові домовленості з Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. До столиці України прибув британський міністр оборони Джон Гіллі. Разом з українським колегою Денисом Шмигалем вони обговорять підготовку до наступної зустрічі у форматі «Рамштайн» у Лондоні, а також спільні оборонні проєкти. Міністерство енергетики України повідомляє, що попри масовану атаку планових відключень немає. Тривають ремонтні роботи та підготовка до зими. Відомо, що вночі удари прийшлися по інфраструктурі Івано-Франківщини та Чернігівщини. Адміністрацію Полтавської ОВА підозрюють у розкраданні коштів на будівництві укріплень на Донеччині. Сума збитків може сягати 200 мільйонів гривень. Рада викликала на доповідь теперішнього та колишнього керівників ОВА. В адміністрації заперечують звинувачення, але вже ініціювали додаткові перевірки. НАБУ отримало відповідний запит. Видання The Washington Post повідомляє, після того, як перша леді США Меланія Трамп написала Путіну емоційне звернення із закликом до миру заради дітей України, Росія відповіла масованим ударом. 21 серпня по Києву та іншим містам запустили ракети та дрони, загинули щонайменше 23 людини, серед них 4 дітей. Жертвами стали і вихованці дитсадка. Американські засоби масової інформації називають це образою не лише для Меланії, а й для Дональда Трампа, який особисто передав лист на саміті в Анкориджі. У столиці Китаю відбувся військовий парад, на якому поруч із Сі Цзіньпіном сиділи Путін та Кім Чен Ін. Китай представив нову міжконтинентальну ракету ДФ-5С, підводні ракети GL-3, модернізовану ДФ-31, підводні дрони та лазерне озброєння. Дональд Трамп відреагував у Truth Social: «Сі, передай мої вітання Путіну і Кім Чен Іну, поки ви змовляєтеся проти США». Аналітики говорять про новий авторитарний союз. Посол України в Туреччині Наріман Джелял зустрівся з головним омбудсманом країни Мехметом Акарджа. Він передав йому списки українських військовополонених та зниклих безвісти, які отримав від родичів під час зустрічі у Стамбулі. Також узгоджено можливість нових контактів із сім'ями полонених. Джелял подякував Туреччині за послідовну підтримку України та її територіальної цілісності. Українські військові знищили швидкісний катер Чорноморського флоту РФ, що намагався доставити десант на Тендеровську косу. В результаті ліквідовано 7 російських військових, ще 4 отримали поранення. Це черговий удар по російській присутності в Чорному морі після потоплення крейсера «Москва». Пляжі поблизу Анапи вкрилися нафтовою плівкою. Запах відчувається на десятки кілометрів. За словами еколога Ігоря Шкрадюка, тонкий шар нафти на шкірі викликає хімічні опіки та підвищує ризик раку. Забруднено близько 70 кілометрів узбережжя. Нагадаємо, в Чорному морі досі рухається нафтова пляма після аварії в Новоросійську, частина якого може дістатися і окупованого Криму. Кримськотатарська співачка Джамала, переможниця Євробачення, стала музичним продюсером національного відбору на конкурс у 2026 році. Раніше вона 7 разів входила до складу журі нацвідбору.